планують встановити комплексну систему відеоспостереження. На це вже передбачили кошти з держбюджету рішенням Кабінету міністрів України. Про це йшлося на сесії Смілянської міськради 29 грудня. 23 грудня поточного року прийнята постанова Кабінету міністрів, яким передбачено 10 мільйонів гривень на створення безпечного міста в місті Сміли. Це встановлення буде близько 150 відеокамер по місту. Система розумна, система буде розпізнавати, деякі відеокамери будуть розпізнавати обличчя, розпізнавати автомобільні номера, марки автомобілів і все інше. Тому це завдяки, знову ж таки, народному депутату Завітневичу Олександру Михайловичу, ці кошти сьогодні ми проголосуємо, які повинні зарахуватися на рахунки, на котлові рахунки нашої громади. Також рішенням сесії 29 грудня майже 450 тисяч гривень, отриманих від продажу земельних ділянок, вирішили спрямувати на співфінансування завершальних робіт з реконструкції Смілянської школи номер 11. Спочатку проєктом не було передбачена відмостка і не був передбачений цоколь. Коли пройшли конкурсні торги, замовником було управління капітального департамент капітального будівництва обласної державної адміністрації, ми передбачали з вами на початку року співфінансування в розмірі 2 мільйона гривень. Коли пройшли конкурсні торги, сума зменшилася і ми профінансували своє співфінансування на 10%. Але оскільки було додатково надано 4,7 мільйона гривень на влаштування цоколю, відмостки і деяких вікон і дверей, які не були передбачені в першочерговому проєкті, було змінено коригування. Тому 10% ми додаємо, свої ж 10% до співфінансування, які 4,7 мільйона передбачено з державного бюджету.